Хей-я! Мастер Пиццемелля! Як справи? Я зробив свого перса для D&D, і я думаю, я готовий до гри. Прекрасно! Звісно, сідай! Що там в тебе? Дракононароджений Чакун. Тож ти зміг пройти пубертат дракононароджених? Ну все, поїхав! Як щодо... Ні! Це станеться наступного тижня! Точно! Я це обрав, бо є слово дракон в імені. Хо-хо, наш чувак! Добре, давай почнемо! Ти входиш у велике та жваве місто і прямуєш до міської площі. Що ти робиш? Я не знаю. Що я можу зробити? Ти можеш зробити все. Вау. Це каже мені абсолютно не про що. Ну добре, дозволь тобі допомогти. Там є чоловік, що продає свіжі фрукти, і може бути гарною ідеєю взяти щось поїсти? Так, я говорю з ним. Він пропонує тобі яблуко за... один срібляк. Але тобі здається, що він тебе надурює. Я йому вмажую. Ні. Що ти хочеш зробити, це перевірку проникливості, тобто дізнатися його справжні наміри. Зрос, тож... Що для цього зробити? Боже, добре, спершу бери свій D20. Що таке D20? Це кубик 20 гранями. Оцей? Ні, це D6. Оцей? Це D10. Оцей? Це знову D6. Пробач, це єдиний, з котрим я тут знайомий. Я допоможу тобі. Він схожий на... це. Як бачиш... на ньому є 20. Добре. Знайшов. Супер, чудово. Тепер зроби кидок на перевірку проникливості. Зрос. Як це зробити? Точно. Це перевірка використовує модифікатор твоєї мудрості. Тож, який твій модифікатор? Це оці число ось тут? Так. Так що роби? Кидай свій D20 і додай свій модифікатор. Добре. Мені потрібно вище число чи нижче? Нижче. Тоді всралося мені вище, якщо я не можу його задіяти. Бо це число визначає твій модифікатор. Добре. Тож, я записую свій модифікатор велике чи умале. Це не важливо, просто кинь і додай нижче число модифікатору мудрості. Зрос. 6. В тебе є майстерність перевірці проникливості? Так. Добре, тоді додай ще бонус майстерності. Який у мене бонус майстерності? Це число під твоїм натхненням. Ти ж сказав, що маєш його. Тепер я так не кажу. Тоді на що сказав, що є? Я запанікував. Боже. Слухай, я дам тобі очко натхнення. Ага. Використай його, щоб зробити рероу перевірки проникливості. Добре. Я використовую своє натхнення на рероу. Що треба кинути? Це 20! 20, точно. Ага, так. 9. Вже краще. Мій Бог. Так, тож, ти кажеш, що це доволі справедлива ціна. Чудово, круто. Я даю йому срібляк за яблуко. Ти обмінюєш срібляк на яблуко, і торгаш виглядає набагато щасливішим, ніж мав бути. Ну, може, просто вмазати йому, очевидно, він мене дурить. Знаєш, добре, застосуй беззбройну атаку проти нього. Зрос. Кидаю чекобек. Нуль. Що? Так, у мене від'ємна одиниця, і я вибив один, тому нуль, правильно? Вау! Гаразд, тоді... Останній раз ти бився дуже давно, тож ти робиш замах, але ти погано це скрив. Торгаш бачить твій кулак і легко йому протидіє, та хватає тебе. Роби перевірку спритності, чи зможеш ти викарабкатися? Два. Серйозно? Кидай з перевагою. Три. Ну, гаразд, вау! Хочеш використати якусь магію? Так, я кастую фаербол! Ти перший рівень, ти не знаєш цей спел! Ау. Ну тоді в мене більше нічого нема, бо я зробив фаербол своєю головною атакою. О, господи, тоді... Торгаш кучу вартових. Вартові приходять, торгаш усе пояснює і тебе беруть у в'язницю. Ти вийдеш звідти у наступній сесії. О, чувак, я думав, що тільки вробився. О, ти... так і є, не хвилюйся. Як щодо праці над цим персонажем разом, а? О, було б чудово. І також не міг би ти допомогти з моїм D20. Чим? На ньому нема 20. Бо це D12!
переклав та озвучив роман. Не забувайте переходити на оригінал і ставити свої вподобайки. Також хочу про всяк випадок попросити вибачення у всіх ДНДшерів, якщо я щось переклав неправильно. Бо я ніколи не грав в D&D. Найближче до D&D, що було в моєму житті, це перша та друга частина Baldur's Gate. До побачення. Scotland. You get an official certificate with the crest and a unique plot number to see the exact location of your lab. Which is very exciting because established titles told me that the first 200 people who purchase a title pack using my link below will be effectively next to my plot. Do you see where I'm going with this? It is time to beat out everyone else and build our own one-shot kingdom. And this gives you the title of Lord or Lady and you can get it on your credit card, plane tickets, Ithaca. And to double down on building our kingdom, there is a couples pack that comes with adjoining plots of land. Oh, that's right, I need to find myself a lady. And they plant a tree with every order and work with global charities, One Tree Planted and Trees for the Future, to support global reforestation efforts. And don't take a long rest now, because they are running a massive autumn sale. Plus, if you use my code ONESHOT, you will get an additional 10% off. So go to establishedtitles.com/oneshot to get your gifts and help build up our kingdom. Thank you, Established Titles, for sponsoring this video. And you know what? I think the rumors of a dragon living nearby are false.